Podienko, podienko. No tak, let's go. Yo. Ну як я міг, гукайте всі голосно, дякую вам цей я біт. Хто сам від мене тупо зник, мерсі, мерсі. Хто я такий тут був би, без даху ви шлях мій. Таке не забуду, таке не забуду. Я добавив себе в якість завдяки своїм ім'ям. Моя єдина опція робити з музики one love. Це кайф, це лайф. Таке не забуду. Місяць грудень, рік 2022. Я так чекав на осінь, якось вже за вікном зима. Ось так, дива, таке сяке ти як. Бувай, бувай. Подіянка, це подія для бітла. І моє місто ще біля Дніпра бунтує.